Абхазька мова пташина – це емоції мого народу. Коли я чую свою рідну абхазьку мову, в мене йдуть сльози. Це пісні мого народу, поезія. За національністю я абхазка, народилася в сонячній Абхазії, місті Ткварчал. Моє ім'я Фатіма, це кавказьке ім'я, назвав мене тато. Йому дуже подобалось. Фатіма – це дочь пророка Мухаммеда. Дівчинкою Фатіма обожнювала ходити в гори і на верхів'ї голосно співати, аби її голос зливався з пташиним співом. З дитинства у неї було дві головні мрії, ким бути, але перемогла одна. Я з дитинства дуже мріяла і співати, і бути військовою людиною. А коли я поступила в Сухумське музичне училище, я мріяла бути естрадною співачкою. Я не думала, що в мене може бути таке оперний голос, і мені опера не подобалася. Коли я отримала першу стипендію, я купила платівку з оперою «Даїсі» Захарія Паліашвілі і на неї написала: «Я люблю тебе, опера, ти моє життя». Ось з того часу все почалося. Цим надписом я напророчила своє майбутнє. Для подальшого навчання абхазка Фатіма обрала собі Україну. Ця країна давно приваблювала її, особливо столиця, місто Київ, з великими концертними залами, музеями та традиціями. Мені сподобалися люди, сам Київ – це духовне місто. Мова українська дуже писенна, мені подобається і поезія, і пісні українські, а вона сама війшла в мою душу. Фатіма Чергінзя з 2003 року працює у Хмельницькій обласній філармонії. Співачка володіє лірико-колоратурним сопрано, виступає з академічним симфонічним оркестром та камерним оркестром, з академічним ансамблем пісні і танцю «Козаки Поділля», а також зі своїми сольними програмами в Україні та світі. Я заслужена артистка України і горжуся, що саме на Україні визнають і можу творити і робити багато для майбутнього свого і України. Ще Фатіма по секрету зізналась, що почала писати музику. Наразі працює над пісенними творами на вірші Тараса Шевченка та вірші абхазських поетів.